Спроможні та сильні жінки здатні змінити ситуацію, якій опинилися на краще. Сьогодні будемо говорити з людьми, які опікуються жінками, що втратили своїх близьких, з дівчатами-підлітками, з тими людьми, які стали вдовами на сьогодні, і вони їм дуже добре допомагають. Отож, у нашій студії Валерія Пригожина і Катерина Чижик, це керівниці проєкту «Крила підтримки» кризової психологічної служби, і ми з вами будемо говорити про те, як саме можна допомогти людям у різних життєвих ситуаціях. Отож, спочатку розкажіть, будь ласка, про те, скільки жінок зараз на тому етапі, який ви вже маєте, скільки їх отримали реальну допомогу і яка ця реальна допомога? Будь ласка. З 5 лютого ми запустили проєкт, який буде проходити 5 місяців в місті Дніпро і Дніпропетровській області. Цей проєкт направлений на психологічну підтримку як в індивідуальних консультаціях, так і в групових для тих жінок, які на сьогодні є постраждалими від війни. Це напрямки жінок, які мають статус ВПО, вдови, ті, хто очікують своїх коханих з війни, та дівчата-підлітки. Саме зараз на сторінках організації можна записатися, заповнити форми, щоб психологині оцінили стан, в яких дівчата знаходяться, порадили, чи краще їм спілкуватися в індивідуальних або в групових консультаціях. І саме цей проєкт направлений на те, щоб жінки зрозуміли, що вони можуть і мають звертатися про таку допомогу, і ініціатива, перш за все, має виходити від них. Так, а скажіть, будь ласка, звертаються жінки? Я знаю, що вже декілька було таких проєктів кризової служби, і в Україні це зараз має великий успіх і ефект. І ось на прикладі тих жінок, які вже впоралися з цією ситуацією, які змогли пережити втрати, які змогли відновити свої сили, ми далі маємо можливість бачити і інші результати. Пані Валерія, скажіть, будь ласка, як це працює взагалі? І з чого ви починаєте, коли до вас приходить така травмована жінка? Я би, можливо, сказала, що ми починаємо навіть не на тому етапі, коли до нас приходить травмована жінка, бо людина, яка втратила свого близького, або людина, яка залишилася вдома сама з дітьми, дуже часто відчуває таке відчуття, що про неї всі забули, вона одна і не дає собі раду з тим, з чим вона раніше раду давала. Да? І перше – це відчуття такої покинутості, одинокості і непотрібності. І перше, що ми маємо зробити, це просигналізувати про те, що можливість такої допомоги існує. Тобто спочатку я б сказала, що психологія зараз такий розквіт має завдяки тому, що ми почали думати про те, що психологічна допомога потрібна, що вона дійсно працює і вона дійсно допомагає. Тому перший наш шаг, він до того, як людина ще втратила, до того, як стала в цій ситуації неможливою, нам треба розказати, що це нормально звертатися по психологічну допомогу, і це навіть потрібно звертатися для того, щоб пережити ці випробовування більш ефективно. Ми повинні мати інформацію для того, щоб знати, що потім ми можемо звертатися, коли треба буде, так? А в яких ситуаціях, от ви кажете, до? Тобто людина якимось чином повинна підготуватися. Зараз у війну, мабуть, люди готові до будь-чого. І до втрати, і до втрати життя, і до втрати близьких людей. Але коли це стається, то всі розуміють, що, мабуть, неможливо пережити. Так. Да. І саме це відчуття, що так завжди буде, я назавжди залишуся з цими почуттями, і це ніколи не закінчиться, нас паралізує. І психолог тут є для того, щоб сказати, що існує ще щось, окрім цих переживань, а також для того, щоб розділити з людиною ці переживання і
сказати, що існує щось іще після втрати. Це життя може бути продовжене. Чи ця ситуація дуже складної, там, я не знаю, ти сама з маленькою дитиною, а твій чоловік пішов там на війну воювати, ти дуже переживаєш. І є ще інші люди, які також можуть з цим справлятися. Ти не одна. Саме головне – це це відчуття, що ти не один і є хтось, кому не байдуже до тебе. А скажіть, будь ласка, чому саме жінок обрали ви для того, щоб їх рятувати? Можна було і з чоловіками попрацювати? Ну, саме цей проєкт був направлений до жінок, тому що в більшості чоловіки зараз на фронті. І жінки більш вразлива така категорія, яка потребує цієї допомоги. Саме тому, спілкуючись з психологами, ми зрозуміли, що це має велику актуальність. На своєму прикладі хочу сказати, що минулого літа я втратила свого чоловіка військового. І ця допомога, якою я потребувала, і як я проживала, вона мені чітко дала зрозуміти, що ми подібний допомагає подібному, і проходячи свій шлях переживання втрати разом з психологінями кризової служби, я чітко розуміла, що ми можемо допомагати тим, хто в цю втрату, наприклад, потрапив після мене. Саме тому, спілкуючись і надихаючи одна одну на те, щоб допомагати далі, ми прийшли якраз того висновку, що це дуже актуальна потреба саме для дівчат, для тих, хто сьогодні очікують, тому що це теж дуже важко сприймати. Для тих, хто втратив свої домівки і на сьогодні в нашій громаді не можуть знайти себе і реалізувати, це теж актуальна проблема. І об'єднуючись в такі спільноти і створюючи групи взаємодопомоги, коли подібний допомагає подібному, ми все ж таки сподіваємось, що це буде мати позитивну динаміку якраз у спільному спілкуванні між такими дівчатами, жінками, які на сьогодні можуть не тільки пройти свій шлях, але потім стати якраз в ті лави, допомагаючи тим дівчатам, які після мене. Угу. Все ж група повинна бути, так? А якщо жінка не хоче нікого бачити, чути, адже ми розуміємо, що такі ситуації теж можуть бути, і добре, якщо є люди, які звертаються, а є ті, хто закрилися і взагалі не бачити, нікого не хочуть, ні чути, і закриваються настільки, що до них важко навіть достукатись. Як тоді бути? Дійсно, якщо людина не хоче приймати допомогу, то насильно ніхто цю допомогу їй не може надати, тим паче психологічно. І тут дуже важливо, щоб поряд були близькі, наприклад, яким також важко в цій ситуації, наприклад, там ті самі дівчата-підлітки, наприклад, їхній тато загинув, мама там переживає цю травму. І для того, щоб їм було легше, такі групи також створюються, да, там для дітей загиблих наших героїв, або для дітей ВПО, які втратили житло, все своє звичайне життя, да, і вони можуть з кимось це розділити. Угу. Для близьких інших людей, да, які так само переживають цю втрату, не тільки дружина, да, там і мати, і батько, і друзі, всі це переживають. Якщо не хоче один елемент системи співпрацювати з психологом, ми можемо облегшити це для тих, хто поряд, і в них буде більше сил для того, щоб взаємодіяти з тією людиною, яка саме втратила. Пані Катерино, я хотіла спитати, от взагалі, це дуже сильні ті жінки, які змогли на собі перенести той тягар, просто неможливий. А як взагалі ви знайшли тих людей, які були поруч? Чи це були ваші рідні, чи це вже були ті психологи, до яких ви зверталися? Вам одразу спало на думку піти до психологів, чи не було такого?
Ну, я спілкуюсь з психологами достатньо давно в силу своєї громадської позиції, будучи волонтером з 2014 року в різних проєктах. Але в мене коло спілкування було таке, що я чітко розуміла, що мені потрібно, дитині потрібно. І ми одразу знали, до кого звертатися і що робити. Тому заохочувати жінок можуть і близькі. Іноді буває, що жінка сама не знає, але може порадити, наприклад, там співробітники ТЦК, які на сьогодні теж співпрацюють з кризовою психологічною службою і жінкам допомагають якраз знайти ту допомогу, в тому числі серед психологів служби. Тому іноді буває, що звертаються якісь близькі подруги, які кажуть, вона сама може і не прийде, але як мені замотивувати її? Тоді психологині допомагають просто знайти мотивуючі такі якісь слова, що жінки звертаються. І на сьогодні, у порівнянні з 2014 роком, коли дівчата взагалі не знали, куди бігти, психологи намагалися вчитися щодня для того, щоб допомагати. Ну, практики і досвіду в Україні в 14-му, в 22-му ну, досить різні. І якщо там в 14-15 рік психологи наші вчилися там в Ізраїлі, в Сполучених Штатах, то на сьогодні вже і американські спеціалісти кажуть, що, що досвід наших психологічних служб настільки великий саме в допомозі постраждалим від війни, що в нас є і авторські програми, і те, що може допомагати, і тим, що можемо ми вже ділитися. Тому ми, не вагаючись, розуміємо, що мотивувати до звернення може будь-хто, але запит має бути саме від тих, кому ця допомога потрібна. Пані Валерія, скажіть, будь ласка, якими методиками ви володієте саме в таких ситуаціях і що рекомендуєте, що пропонуєте тим людям, які мають такі серйозні втрати? Ну, зараз дуже сильно розвивається, по-перше, травмофокус терапія, да, і в нас ціла асоціація велика по роботі з втратою, ну, яка вже стає міжнародною. І я б сказала, що майже всі методи, які зараз працюють в Україні, вони зараз підтягують ці знання, як працюють з втратою в рамках того методу, ну, в якому спеціаліст працює. Неможливо бути тільки, там, наприклад, спеціалістом, який працює тільки з втратою, бо сам спеціаліст, ну, згорить від цієї роботи там, ну, дуже швидко, бо це дуже складна тема. Да? Ми маємо працювати і з втратою, і з життям, і з, там, я не знаю, з якимись там проблемами на роботі для того, щоб, ну, був певний баланс. Наші спеціалісти всі пройшли навчання у ізраїльських терапевтів. Наші спеціалісти є членами Всесвітньої асоціації по роботі з травмою. І я також хочу сказати, підтримати Катерину, що зараз вже ми їздимо і ділимося нашим досвідом. Там от я була у Польщі на конференції, у Греції на конференції. І саме наші спеціалісти зараз дуже, ну, такі заангажовані. Бо, ну, це така важлива проблема, про яку інші не знають. Ми маємо ще й результати. А ось про результати скажіть декілька слів, будь ласка, щоб ми розуміли, що через який час людина, звернувшись, отримує можливість жити далі. І розправляє крила, починає думати про себе, бо до того все втрачено. Ось, я думаю, пані Катерино, ви, мабуть, можете теж додати. Я вам хочу сказати, що це настільки індивідуальна, і кожна жінка проходить свій шлях, хтось рік, хтось три, і хтось переключається на роботу, для когось важливо там піти в творчість, хтось переключається і на дітей. Да, тільки хотіла сказати, що просто переключається на увагу на дітей і починає жити життям дітей, забуваючи про себе. І цей шлях пошуку себе і сенсів, як себе знайти в цьому житті, він у кожного свій. І не можна сказати, я для себе чітко зрозуміла, що важко
кожному етапі по-своєму, але важливо концентруватися якраз на тому, що я роблю тут і зараз, що я сьогодні зробила для себе, що я можу зробити. І спочатку було важко навчитися якихось побутових речей, потім було важко зрозуміти і вийти в світ взагалі на вулицю. На сьогодні я зрозуміла, що можу допомагати таким, як я, і йти далі щось робити в пам'ять про нього і з тим самим коханням, яке було. Тому кожна жінка, вона проходить якийсь свій унікальний шлях по роботі над собою, перш за все, для того, щоб знайти себе. Дуже важливо, ну, самий важкий буде все одно перший рік, це всі сезони, всі свята, але потім все одно ти маєш самостійно зрозуміти, що ніхто, крім тебе, тобі не допоможе, з допомогою чи ні. Тобто самостійна жінка має усвідомити, що тільки від неї залежить, чи звернутися за допомогою, чи ні. Чи йти далі продовжувати життя, чи ні. І думки бувають різні, але все одно кожна з нас має до цього прийти самостійно. Пані Валерія, будь ласка, скажіть, куди можуть звертатися люди? Це безкоштовна допомога, абсолютно, просто щоб знали. Можливо, комусь потрібно, і ви зараз можете про це сказати, так? В нас є в Фейсбуці сторінка «Кризова психологічна допомога в місті Дніпрі та області». Я хочу зазначити, що це допомога не тільки в місті, а ще й по області. Це дуже актуально, бо часто ми в місті маємо доступ до якихось послуг, а ті люди, які проживають там Сінельниково, там та будь-де по де області, будь-де по області, да, вони такої змоги не мають. Тому в нас є можливість і очних консультацій, і консультацій онлайн. І ви заходите на сторінку, реєструєтеся, там є певна анкета, заповнюється вона, і після цього з людиною зв'язується вже спеціаліст, який пропонує певні варіанти взаємодії. Я вам дуже дякую, що ви піднімаєте такі важливі теми, актуальні на сьогодні. Це якраз дає можливість людям продовжувати життя. І ми знаємо, скільки зараз горя в Україні, і це горе потрібно пережити, рухатись далі і бути ще сильнішими. Дякую, що прийшли, що це робите зараз для всіх українців. І я думаю, що ті люди, які в світі, вони дивляться на нас і розуміють, що немає безвихідної ситуації. Вона обов'язково буде. Дякуємо, що були з нами. Це програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.